Знайомтеся, це Ісак та Анюта. Їхнє хобі – поратися на кухні. Особливо полюбляють працювати з тістом. Що би я не готувала, чим би не займалася на кухні, для дітей завжди знайдеться яке-небудь доступне доручення. Помити овочі, що-небудь перемішати чи навіть нарізати. А якщо мова йде про випічку, то частина крему згодом опиняється на одязі, а підлога від борошна стає схожою на засніжену поляну. То скажіть, хіба зіпсований шматок тіста, забруднений одяг або брудна підлога варті дитячої образи чи розчарування? Звичайно, ні. Якщо ви час від часу будете готувати разом з малюками цікаві страви, користь від цього буде велика. Когда идет взаимосвязь ребенка с мамой, каждая мама ставит себе стратегию, да, уже при рождении ребенка. Мама для ребенка – это весь мир. И, скажем так, когда ребенок совместно с мамой занимается какими-то делами домашними, девочка готовит, например, мальчик, например, занимается уборкой, то есть в зависимости от пола. Ребенок в будущем уже учится достигать каких-то целей, потому что мамой поставленная цель совместно достигнута. Потому что воспитание ребенка как такового нет, да? Детки – это наше зеркало. Как мы себя ведем с ними, так они и воспитываются. Поэтому говорят, что не воспитывайте ребенка, а воспитывайте себя. Сьогодні зі своєю малечою я завітаю на дитячий майстер-клас з приготування піци до одного із сімейних ресторанів нашого міста. У легкій та невимушеній атмосфері професійний кухар покаже, як приготувати смачні млинці, піцу чи вареники. А на дітей чекатиме розважальна програма, що не залишить їх байдужими. Вот детям интересно, да, они приходят здесь покушать, им не только интересно скушать эту пиццу, да, или то же самое блины. Здесь очень, кстати, часто проходят мастер-классы и блины, и там мы делаем и вафли бельгийские, и бутерброды, и вот и детям интересно, да, вот мы видим, что детей очень много, особенно вот летом, да, такой наплыв детей. Залучаючи малюка до приготування їжі, ви не лише виростите гідного помічника, але й підготуєте маленького чоловічка до майбутнього дорослого життя. По-перше, допомога на кухні – важливий для малюка крок усвідомлення своєї значущості, адже йому довіряють як дорослому. По-друге, малюк отримує нові навички, вчиться самостійності та відповідальності. По-третє, юний кухар в процесі приготування тренується математиці та логіці, рахує кількість яєць, ложок цукру чи крапель лимонного соку та вчиться орієнтуватися в часі. А ще підвищується апетит перебірових малюків, адже власноруч приготовані страви куди смачніше. І нарешті кулінарія – процес творчий. Готуючи щонебудь смачненьке на вечерю, паралельно розвиваємо і творчий потенціал. Лучше всего это не бояться родителям вот давать все делать детям. То есть не переживать, что он что-то неправильно сделает. Естественно, получится неправильно, да, на первый раз. Ну ничего, завлекать им. Во-первых, в игровой форме это еще должно быть. То есть как-то подходить, находить подход, но, знаете, вот там сказать, вот шарик, представим, что это такой какой-то шарик, давайте мы его помнем. Вот то же самое тесто, да, то, что мы сегодня делали. Вот, и детям, во-первых, это развивается моторика. А тим часом наші малюки вже підготували піцу та передають її в духовку. Бо випікати піцу – це вже завдання для дорослих. Поки ми чекаємо, давайте запам'ятаємо декілька простих правил. Находясь с ребенком на кухне, мама в первую очередь думает о безопасности ребенка. Так как ребенок от 2 до 7 лет, он, как правило, делает выводы из того, что с ним произошло. И уже в этом возрасте можно ребенку, скажем так, сделать некоторые прививки ситуации. То есть, когда ребенок что-то хочет потрогать, мама говорит горячее, под контролем мамы можно разрешить ребенку дотронуться, да, чтобы он понял, что здесь горячо. Тогда у мамы и у ребенка вырабатывается, скажем так, доверие. Отношения. То есть мама сказала, значит, это правда. Еще, конечно, очень важно на кухне соблюдать порядок. То есть, когда мы что-то приготовили, да, в конце мы вместе все это убрали. Когда ребенок еще и вымоет посуду совместно с мамой или хотя бы перетрет и разложит ее по ячеечкам в столе, то это вообще замечательно. Да? Опять же, мы возвращаемся к тому, что это стратегия матери для будущего успешного ребенка. Ось і наступив довгоочікуваний момент. Піца, зроблена дитячими руками, готова. Я допомагаю мамі перемішувати тесто. І іноді робити оладушки. Я люблю конфетки, готують булочки і піцу. Я люблю готовить борщ, томат,
кашу люблю готовить. Вареники. Я люблю готовить, стараюсь родителям помогать. Мне очень нравится там, готовить блины, картошку, оливье, салаты разные. Ну, все. Пиццу, торты, пироги. Не сваріть дитину, якщо у неї щось не виходить. Налаштуйтеся на те, що приготування тієї чи іншої страви займе більше часу. Але цей час піде на приємне і корисне спілкування з улюбленим чадом, а значить не пропаде дарма. Отож Ісаак почастував свою сестричку. Оченята-маляти говорять самі за себе. Їй сподобалось. Смачного!